OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Це Володимир Бандура, міський голова Святогірська та державний зрадник, який вже дякує армії окупанта. Хочу поблагодарити за професіоналізм, за отвагу і за те, що буде мир на нашому Донбасі. Він звинувачує українську армію у всіх можливих та неможливих злочинах. Всі органи ВСУ роблять мародерство, грабежі, безпреділ. А також закликає, чи як він сам сказав, заклікає Зеленського припинити війну, так наче це він її почав. Я закликаю Зеленського перейти к мирним переговорам і перестати вести цю безпощадну, безсмислену війну. Володимир Бандура є представником політичної партії ОПЗЖ, забороненої в Україні партії кума Путіна Віктора Медведчука, партії зрадників України. І Державне бюро розслідувань зараз відкрило проти нього кримінальне провадження, тому що дізналося, що зрадник може бути зрадником. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом державної зради міського голови Святогірська, що на Донеччині. Обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про державних зрадників, покараних та поки що не покараних. Почнемо із біографічної довідки про Бандуру. Владимир Бандура – уроженец города Торецк, где жил и получал образование. В 17-летнем возрасте переехал в Донецк. Семья проживала в Донецке. У цього зрадника також є свій бізнес. Точніше, був бізнес, тому що він лишився у окупованому Ізюмі і, скоріш за все, від його підприємства більше нічого не лишилось. Поскольку Святогорск – заповідна зона, підприємство построїв в сусідньому місті Ізюмі. Харківської області. Работаємо там, живемо здесь. Російські війська зараз захопили Святогірськ, принаймні частково. І ось вже одразу Володимир Бандура зустрівся із маріонеткою Путіна Пушиліним, та Пушилін опублікував спільне із ним фото. Ціна зради. Бандурі зберегли посаду, і тепер він керуватиме окупаційною адміністрацією міста. Але що окремо цікаво, і наші медіа на це не звернули увагу, Пушилін, коли виклав фото із Бандурою, написав, що давно був із ним на зв'язку, тобто увесь цей час. Алло, ну хорошо, зека, я теж ще буду зайнятий, ще зазвонимося. Люблю тебе, цілую. Пока. Увесь цей час Бандура міг спокійно зливати інформацію про нашу оборону ворогу, хоча сам він публічно до окупації Святогірська казав, що Росія – це агресор. Армії агресора Росії. Я хочу всім пожелати терпіння, міра і, звісно, побіди. А ще він обіцяв у разі окупації Святогірська у жодному разі не співпрацювати із ворогом. Ну, давайте, можливо, розглянемо найгірші сценарії, захоплять Святогірськ, ви будете залишатися працювати далі чи поїдете все ж таки? Ну, у мене планів з окупантами не працювати. Як можна працювати, ну, предати свою країну? Провокаційно, звісно, вопрос. Пане Максиме. І ось, як ми бачимо, представник партії зрадників України цілком дотримався свого слова і виявився зрадником. В ході наступальної операції з боку російської армії город Святогорськ і Святогорська лавра не пострадала. Усе настільки не постраждало від окупантів, що російська армія зруйнувала частину Святогірська. Зруйнувала також і будівлі лаври. Але у всьому, звісно ж, винні Збройні Сили України. Недавно ВСУ подло подожгли скіт на горі. Історія ця, звісно ж, настільки правдива, що є аж декілька версій, що саме сталося. Бандура розповідає, що кинули пляшку із запалювальною сумішшю. Під'їхала машина якогось батальйону націоналістів. Просто бросили якусь жидкість, яка подожгла, і це все було, кажеться, видно. А російське міністерство війни видає зовсім іншу версію, що це нібито був підпал із кулеметів. Тому що коли ти брешеш, завжди брешеш по-різному. З встановленого на броні автомобіля крупнокаліберного пулемета очередю зажигательних боєприпасів був підожжений
новопостроєний в 2009 году дерев'яний скіт всіх святих землі русської. Із Бандурою усе зрозуміло. Він державний зрадник. І я гадаю, що потрапляння до в'язниці буде іще для нього найкращим варіантом. Але у цьому випуску я хотів би сказати не тільки про нього. Наші лідери – Юрій Бойко, Наталя Королєвська. Бандура, як я вже сказав, є представником партії кума Путіна «Опозиційна платформа за життя». Там є дуже багато проросійських колаборантів, які абсолютно не покарані. Згадаємо тільки от про Шуфрича, того самого, який за кілька днів до повномасштабного вторгнення сподівався, що українська армія не буде смикатись. Не повторится, как известно, не дернуться, не повторится. А если дернуться, то Дебальцеву покажется еще легкой прогулкой. Будет, что никто не дернется. Конечно, важно, чтобы не было войны. Я желаю успеха на Олимпиаде. Шуфрич роками працював на агресора. Він є агентом Російської Федерації, абсолютно неприхованим. І що із ним? Та нічого, Шуфрич спокійно собі далі лишається народним депутатом та на волі. Так само на волі перебуває зараз і проросійський колаборант Євгеній Мураєв, який, за даними розвідки Британії, мав очолити в Україні окупаційну адміністрацію Російської Федерації. Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война. Евгений Владимирович Мураев на прямой связи. Евгений Владимирович. Да. Евгений Владимирович Мураев. Спасибо огромное, Евгений Владимирович. Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка і власть буде новий. У Мураєва усе прекрасно, його ніхто не чіпає, хоча він є також неприхованим агентом Російської Федерації. Та і самі громадяни Російської Федерації досі в Україні перебувають при владі. Якось міський голова Одеси Геннадій Труханов, який казав, що у Криму не було ніякої окупації. А ви вважаєте те, що відбувалося в Криму російська агресія, так як воєнна? Я скажу, що по Криму неможливо так однозначно розсуждати. Агресія – це не агресія. Определився парламент Криму, определились жителі Криму на своєму референдумі. Цей список далеко не повний. Він величезний. Величезний список проросійських колаборантів, які роками працювали на агресора, працюють і зараз, і їм за це абсолютно нічого немає. Не варто чекати, коли вони публічні, от як Бандура, зустрінуться із Пушиліним, і тоді вони стануть начебто державними зрадниками. Вони вже є державними зрадниками, і питання того, коли вони відкрито заявлять про підтримку російської агресії, це лише питання часу, і з ними потрібно негайно робити те, про що казав сам проросійський колаборант Бойко. Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти. Кожна ось отака проросійська паскуда, яка перебуває в Україні на волі, це серйозна загроза для нашої держави. І я дуже сподіваюся, що наша влада нарешті прийме необхідні рішення, щоб кожен, хто так чи інакше співпрацював із Російською Федерацією, був нарешті покараний. І щоб це покарання до них приходило не надто пізно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.